Як не дивно, але про першу половину життя матері Спасителя канонічні Євангелія розповідають дуже скупо. Всіми відомостями про Діву Марію ми завдячуємо апокрифам, зокрема про Євангелію Якова, ще з другого сторіччя. Діва Марія по батькові походила з царського роду Давида. Її батьки жили в Назареті, були заможні і вирізнялися великою праведністю. Засмучувала Якима й Анну лише їхня нездатність мати дітей. У євреїв бездітність вважалася за Божу кару, тому вони зазнавали багато прикростей, тож подружжя постійно благало Бога, щоб послав їм дитину. І Господь зглянувся на їхні молитви. Тоді вони й не здогадувались про те, що маленька Марія вже була призначена як матір Божого Сина. І в юному віці вона склала обітницю вічного дівоцтва, якої дотримувалась і до якої з розумінням ставився її чоловік Йосип. Різдво Пресвятої Богородиці відкриває річний цикл християнських свят. Точний час появи свята невідомий, а перші згадки про нього зустрічаються вже у 5 сторіччі. І усі віряни сприймають це свято як подію, що наблизила на землі царство істини, благочестя, чесноти і безсмертного життя. Лілія Рагуцька, студія Бард.